Як готуються навчальні заклади Житомира до опалювального сезону? В основному все-таки будуть на газу, це десь 90-95% палива, це все-таки газ. Колектив Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги розпочав підготовку до нового театрального сезону. Задача стоїть зараз театру в тому, щоб визначитися, як ми будемо далі працювати у цих умовах. П'ятирічний житомирянин пече хліб, гроші з продажу якого передасть на потреби Збройних сил України. Планую віддати гроші фонду Сергія Притули. Майже тонну пелетів за добу. Стільки потрібно спалити твердого палива, щоб обігріти приміщення однієї зі шкіл міста Житомира. Ця котельня була побудована 8 років назад, успішно працює сьогодні. В цих двох бункерах знаходиться десь приблизно по 16 тонн в кожному бункері. Палети. Звичайна плита. Шнеком подається отсюда ці пілети, повертається маховик, їх підбурює і тяга піднімає вверх, і вони горять. Котельня десь розходує від 800 до 1000 кілограм на добу. За добу оці от бункера. Це відходи, це зола, всього-навсього залишається від тони спаленого. Коли ми говоримо про питання економії, то палети десь від газу складають 60-70% вартості. Тобто, якщо взяти 100 гривень, умовно, скажімо, 100 гривень стоїть куб газу, то куб палетів буде стоїти 70 гривень. Перші два місяці опалювального сезону школу обігріватимуть минулорічним запасом пелетів. До опалювального сезону школа готується ще влітку. У нас заключено договір з фірмою, яка обслуговує нашу котельню. Вони влітку приїжджають до нас в серпні місяці і обстежують усю котельню для того, щоб допустити до опалювального сезону. Після чого ми заключаємо договір з приватним підприємцем в місті Черкаси, і закуповуємо пелети. На сьогоднішній день у нас на два місяці пелети закуплені. Котельні, які працюють на паливних відходах, є у двох освітніх закладах міста Житомира. Тепло до інших шкіл і садочків міста подається із газових котелень. Під час підготовки до опалювального сезону довелося переробляти внутрішні мережі в садочках і школах для того, щоб забезпечити укриття, розповів директор комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго» Дмитро Рогожин. Тому що всі багато мереж, транзити мережі проходять в садочках, внутрі, в підвальних приміщеннях, ми знаємо. І чим краще підвальне приміщення, тим більше там мереж заведено в нього. І тобто ми все літо займалися разом з управлінням освіти, іменно майже цими роботами для переведення мереж в безпечний стан, для того, щоб там могли діти знаходитися. Нині працівники «Житомиртеплокомуненерго» дообстежують котельні міста перед опалювальним сезоном. Система підготовлена, поміняна арматура, утеплені місця загального користування. Ну, то, що ми знаємо, основне паливо – це газ. Проробляється також по деяких садочках і школах можливість залучати альтернативний вид палива. Це те, що ми проробляли по щепі. Ну, опалюються загальноосвітні і дошкільні навчальні заклади. В основному все-таки будуть на газу, це десь 90-95% палива, це все-таки газ. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, новини на Суспільному. На балансі «Житомиртеплокомуненерго» знаходиться 51 котельня, і всі вони на 100% підготовлені до опалювального сезону та забезпечені альтернативним паливом. Про це розповів директор підприємства Дмитро Рогожин. Є декілька проблем, які треба вирішити до того, щоб стало і своєчасно почати опалювальний сезон. Наступну тиждень збирається окреме засідання Кабінету міністрів для того, щоб узагальнити і прийняти кінцевий варіант методики погашення знизів тарифу. Тобто місто Житомир, ми самі будемо розуміти, скільки грошей, скільки коштів ми зможемо потратити, треба додатково з бюджету виділити для того, щоб розрахуватися за газ, який ми отримували в попередньому опалювальному сезоні. Друге, це треба закінчити необхідні ремонти, треба допровести необхідні тендери для закупівлі матеріалів, закінчити ті зауваження усунути, які ми дали для балансоутримувача.
усунути зауваження, закінчити внутрібудинкові роботи, і тоді вже можна сміло починати. Технічно, технологічно ми готові хоч завтра почати опалення. За всі 100% котельні підготовлені, газові вузли і облаштовані, і обстежені Житомиргазом. Тобто ви повністю готові для того, щоб почати опалювальний сезон. Які будуть ліміти, які будуть обсяги газу? Ліміти нам підтверджені, але ще договору на поточний сезон немає. Це залежить від оплати. Плюс ми не знаємо, буде змінюватися технологічний мінімум і санітарний мінімум мінімальної температури в цьому році. За тепло ціни не зростуть, бо є постанова Кабінету Міністрів, яка 14 серпня прийнята. Вона регламентує, фіксує вартість газу для населення, для теплокомуненерго, і фіксує вартість тарифу, який вже четвертий сезон не змінюється. На Житомирщині арештували активи компанії, яка є у власності родини Володимира Сальдо, екс-нардепа та гауляйтера тимчасово окупованої Херсонщини. Про це розповіла речниця Служби безпеки України в області Ірина Мартинюк. Діяльність бізнес-структури пов'язана із видобутком та обробкою граніту. Прибуток від її діяльності Сальдо спрямовував на фінансування дій, спрямованих на зміну меж території України, а також на ведення війни проти нашої держави. Наразі арешт накладено на рахунки підприємства та 5 одиниць спеціальної техніки для видобутку корисних копалин вартістю понад 6 мільйонів гривень. Вирішується питання щодо передачі арештованих активів в управління Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Колектив Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги розпочав підготовку до нового театрального сезону. Точна дата його відкриття наразі невідома. У нас іде стадія така, коли люди не всі ще повернулися. І тому в зв'язку з цим ми намагаємось скласти репертуар і з'ясувати, хто у нас уже є, хто буде і як далі планувати. Безумовно, я готувалась до цього сезону, безумовно, я читала п'єси, безумовно, у мене зараз є декілька варіантів. У вересні триватимуть репетиції вистав діючого репертуару, каже режисер і актор Петро Авраменко. Він розповів, що поки не визначився з п'єсами, які планує втілити на сцені театру у новому сезоні. Йдуть перемовини з деякими драматургами, і брати все-таки сучасну драматургію. Є задумки, не хочу просто казати наперед, тому що, якщо не вийде поставити. Задача стоїть зараз театру в тому, щоб визначитися, як ми будемо далі працювати у цих умовах. Одна з умов – наявність укриття. Працівники театру зараз завершують його обладнання. Тут у випадку повітряної тривоги під час вистави зможуть перебувати близько 500 чоловік. Ми знаходимося з вами в приміщенні нашого театру, де на сьогоднішній час ми облаштовуємо, доопрацьовуємо тимчасове укриття. Якщо у нас будуть такі умови, якщо у нас буде укриття, то ми можемо починати свій новий театральний сезон на нашій рідній площадці. Ми це дуже чекали. Тут буде нове освітлення, буде вентиляція, буде санузел, все буде по нормам. Це дуже добре, тому що тут на місці і сцена дозволяє, і круг, і не треба переносити це все. Це дуже добре, що ми тут у себе. У новому театральному сезоні колектив Житомирського театру поповнився двома працівниками Херсонського театру. Приїхали після 150 днів окупації, нас пригласили в Житомирський театр, тут дуже добре прийняли, взяли на роботу, та й будемо працювати далі сезон. Приїхали сюди, і оскільки ми в театрі працювали в Херсонському, ми от хотіли також прийти в цей театр, щоб також займатися творчою роботою. Нас тут прийняли, за нас хвилювалися. Сподіваюся, що будемо гарно тут працювати у цій дружній театральній сім'ї. Леонід Харшан, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному. Вже місяць 9-річний житомирянин Станіслав Сідов випікає і продає хліб. Хлопчик говорить, що збирає гроші на потреби українським військовим. За цей час він випік 33 хлібини. Я планую віддати гроші фонду Сергія Притули. А він має передати, купити, що треба. Бо я не знаю, що. Станіслав випікає щоденно по 3 хлібини. Це одна порція тіста. І витрачає він на неї 3-4 години. Своїм рецептом повністю не ділиться. Каже, що це його секрет. Потрібно дріжджі, цукор, сіль,
олія і борошно. Це не так легко. Вимішувати його приблизно півгодини. Ну тут не треба час, тут треба бачити по тісту, яке воно. Воно має бути, якщо воно вимішане, воно має бути таке, як пластилін. Має не липнути дуже сильно і не має бути рідким. Навчив Станіслава пекти хліб його батько, а батька навчила бабуся. Ну, така традиція склалася. Я хліб люблю домашній і вже, мабуть, роки два печу хліб вдома. А буквально там декілька місяців тому Станіславу було нудно літом. І він питав, та чим я можу зайнятися. От, я запропонував йому таку ідею, що ти можеш цим пекти хліб, я тебе навчу. Смачний печий хліб? Ой, дуже смачний. Мама Станіслава, пані Леся, розповіла, що розпочалася волонтерська діяльність її сина з того, що Станіслав витратив свої кишенькові гроші на продукти для десантників 95-ї бригади. Потім, каже жінка, Станіслав почав думати, як можна заробити гроші для допомоги військовим. Пані Леся говорить, що в процес приготування хліба не втручається, а тільки допомагає його реалізовувати. Єдиний процес, який я виконую в цьому, це прибрати столешню. Це все, що мені доручено. Все інше займається Станіслав. Ну і розповсюдження інформації про це, да. Збір тих замовлень, які люди присилають, це теж за мною. Допомогти запакувати і відповідно доставити. Завести людині хлібинку її. Я мрію, щоб війна закінчилась швидше, щоб ми перемогли обов'язково і пекти хліб вже в мирній Україні. Обов'язково. І я роблю для цього все можливе. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному. 7 вересня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від 4 градусів уночі до 18 у день. У Бердичеві хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від плюс 5 вночі до 18 в день. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від 4 до 17 градусів. У Малині очікується хмарна погода без опадів. Температура від 4 до 17 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Температура повітря від 4 уночі до плюс 18 у день. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від 3 до 17 градусів. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби. Потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб. Зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайте з ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою. Пес із ДСНС «Патрон» інформує.